Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Є у нашій історії люди, події, факти, бої маловідомі. І є слова, які заставляють чи не кожного задуматись. Ось, наприклад, життя слід прожити так, щоб навіть через 400 років вороги боялися твого пам'ятника. Петро Сагайдачний, 400-річчя походу українського козацтва на Москву. Був бій маловідомий, як я вже сказала, і хочеться мені, щоб повідали, Романе Володимировичу, ви про цей бій на Каширському шляху. Я правильно сказала? Правильно, Марія Олександрівна. Будь ласка. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Дякую, Марія Олександрівна. Ми сьогодні з Марією Олександрівною знову переринаємо історію нашого славетного минулого. Минуло – це козацької доби. Згадуючи наших українських гетьманів, згадуючи козацьких полковників, як вони боронили волю і українську землю. І поринаючи у 1618 рік, коли описав Ян Сабеський, поляк, битву, яка була між козаками, запорозькими козаками і царським військом, московським царським військом, яким керував Бутурлін. Ця історія відома тим, що в 1618 році Петро Сагайдачний зібрав 20-тисячне військо і вирушив на Москву. Тому що ще в ті роки Московське царство не давало свобідно жити на українських землях, умішувалося в управлінні козаччиною, хотіло нав'язати свою владу, і козаки цього стерпіти не могли. І в 1618 році зібрався 20-тисячне військо. Петро Сагайдачний вирушив на Москву. Вирішив він Каширським шляхом. Це найсамий коротший шлях з Москви, з Києва на Москву. Взявши з собою він 20 легких гармат, все забезпечення, і козаки вирушили в похід. При підході до Москви їх зустрів 20-тисячне військо під командуванням Бутурліна. Цар Михайло Романов, який тоді князював у Москві, дав наказ Бутурліну, щоб він перехопив козацьке військо і дав можливості об'єднатися з польсько-литовським військом, яке підходило з сторони Смоленська. Ну, коли зустрілися дві ворогуючі сторони, Бутурліну було такий дав наказ, що якщо він не зупине козаків, то цар Михайло Романов його скарає на горло. Вирішили, що у двобої зустрінуться два керівники – Петро Сагайдачний і Бутурлін з московської сторони. Герць. Це коли перед військом два полководці зустрічаються і за цим всім наблюдає все військо. Так само наблюдав Ян Сабеський з польської сторони. Він описав військо так. Коли з двох сторін зібралися на моцних конях два витренувані, вимуштровані воїни, і почався бій. Бій почався верхом на конях, со списами. І в цьому бою вдалося Бутурліну зламати спис Петру Сагайдачному. Ну, казалося всім, що все, битва вирішена, завершена. Але Петро Сагайдачний, мужній, вольовий,
козацький атаман зумів взяти Пернач, або як тоді ще називали Будоган, взяв і ним зумів відбити удар спису Бутурліна і нанести тяжкий удар Бутурліну, який упав з коня. Як будучи лицарем, вихований в європейському стилі, Петро Сагайдачний не став його убивати, а дарував йому життя. Це показав він свою освіченість, свою доброту, свою показав порядність таку. І в цьому випадку він показав, що він фізично здоровий, в небезпечній смертельній ситуації зуміє прийняти таке важливе рішення, що потрібно вижити. І коли залишивши життя Бутурліну, він показав, що ви дивіться, ми люди великодушні, ми не стараємося комусь нанести зла і комусь зробити недобро. Що таке Буздиган? Буздиган – це кожний керманич, який був у козацький, він мав пернач, але якби татарською мовою, турецькою був, назвався Буздиган. Це півметровий такої длини якби спис, наконечник у нього зроблений спеціально якби пірамідальної форми. Він одночасно був як і зброєю, і одночасно він мав як символ влади, як булава, як символ влади. Ось таким перначом переміг у бою Петро Дорошенко Бутурліна. Далі відбувся бій між козаками і царським військом, яке було останнім резервом царя Михайла Романова. Козаки виграли бій. І тільки втечею російському війську, і в тому числі Бутурліну, вдалося зберегти своє життя. Ми можемо багато говорити про цей похід, але він ще раз нагадує нам, що пам'яті наші, що в 1618 році козаки не могли миритися з тим, що творили царські посли, царські посланці і на Україні, які хотіли забрати козацькі вольності, забрати козацькі землі і нав'язати нам свою волю. Бережімо Україну, відстоюємо її і знаємо, що Україна є, була і буде. Все буде Україна.